Це урочище Солотопка за 1 кілометр від Понорниці Коробського району. Тут у п'ятницю під час обробки землі трактор пошкодив трубу, яка подавала газ до 718 будинків. Мешканці цього будинку на вулиці Гагаріна, 44, четверту добу без газу. Холодно, по всьому домику у нас холодно. О, а вночі під одіялом спимо. А це купили обігріватель. Обігрівачем гріє свою квартиру і Ніна Петушенко. Каже, через відсутність газу не може приготувати їжу. Газу нема. Це чи електроплитку треба, але вона ж не, у нас не пристосована електроплитка. Ми ж надіялись на газ, все під газ у нас зроблено. Он котел, будь ласка, газовий. І тепер труб, усі батареї холодні, усе холодне, ковдри, не тільки дві бутилки. Нагріваємо гарячі, отак, під ковдри ложимо. У Понорниці без газу нині 430 будинків, сказав її селищний голова Петро Василець. Приватна особа наняла там трактор у фермерського господарства, заїхали туди з метою прибрати там хмизь, підготувати земельну ділянку до навесну. Він з своїми там фрезою чи чимось, чи навісним агрегатом задів цю підвідну трубу і пошкодив десь близько 2 метрів цієї труби. Труба діаметром 273 міліметри. В урочищі, каже Петро Василець, немає попереджувальних знаків, що там прокладена газова труба. Через аварію на газопроводі залишилась і школа у Понорниці, де навчається 168 дітей. Зараз всі вони на дистанційному навчанні. Температура повітря у класах і в школі плюс 6 градусів. Навчатись дітям неможливо, просто холодно. Діти навчаються дистанційні заняття і повідомлення, інформацію надають вчителі. Тому я думаю, що ми відпрацювати не будемо. Ми все за ці 3 дні, як нам повідомили, що більше 3 днів, ну саме більше це 5. Ось тому весняних канікул ми не заберемо, а все зробимо. Навчання проводиться дистанційно. В урочищі Солотопки, де пробили трубу, сьогодні вели зварювальні роботи. На земляних роботах було задіяно около 10-15 чоловік. Зараз ми проводимо сварочні роботи на цьому газопроводі, тобто убираємо повріжджений участок газопроводу. Проводим сварочные работы, но это около тоже 15 человек. Из-за сложности работ мы не можем установить окончательных сроков, потому что это аварийно-восстановительная работа, это большой комплекс работ. После проведения сварочных работ и испытания газопровода на прочность и герметичность. Проведення цих робіт в урочищі з Чернігівгазом, каже Євген Денисенко, ніхто не погоджував. А хто буде відшкодовувати? Будуть розбиратись, хай є поліція, є прокуратура, вони зможуть, служба безпеки дзвонить мені вже. Так що це не наша компетенція, але я знаю, що треба буде відшкодовувати. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.